Напевне, немає такої людини, яка б відмовилась від білосніжної та здорової посмішки. Однак отримати її – завдання не з легких. Здавалося б, регулярне чищення зубів мало гарантувати нам хороший стан ротової порожнини. Проте, якби ви ретельно не чистили зуби, завжди будуть важкодоступні місця, які не просто прочистити. У цих місцях можуть накопичуватися бактерії зубного нальоту, які з часом мінералізуються і формують тверду скоринку, яку називають зубним каменем. Якщо його не видалити, наліт може продовжувати накопичуватись навколо зуба, що призведе до захворювання ясен або навіть втрати зубчика. Порятунок у даній ситуації гарантує професійна чистка зубів, яку лікарі-стоматологи рекомендують проводити двічі на рік або за показами. Сьогодні творча команда «Світанку» завітала до місцевої стоматологічної клініки, аби побачити на власні очі, як відбувається процедура та дізнатися її переваги. Вікторія, відкриваємо ротик. Скажіть, будь ласка, у вас є якісь на даний момент зараз скарги? Зубмудрості росте. Зубмудрості росте. Ну, після чисточки ми подивимося до вашого зуба мудрості і будемо вирішувати питання вже з нашим хірургом. А на даний момент по зубках більш ніяких? Нічого не все добре. Так. Пломби на місці. Тримається. Все хорошо. Добре тоді. У мене є різні порошочки для чисточки з різними смаками. Які хочете, такі будемо чистити. Є, що там у нас, клубничка, мята, лайми. М'яту? Так. Хорошо, значить м'яту. Беремо наш апарат, яким ми проводимо чистку. Це апарат Каловський Profiflex. Насипаємо порошочок. Це кальцій. Перед процедурою ми змащуємо губки вітамінкою Є. Вдягаємо опрагейт. Далі змащуємо зубки індикатором зубного нальоту. За допомогою індикатору зубного нальоту ми будемо бачити набагато краще, де ми маємо вичистити зубний наліт, в яких ділянках зубчика це потребує набагато більше зусиль для того, щоб це все гарно прибрати і щоб пацієнт відчував максимальну чистоту після професійної гігієни. Миваємо індикатор звичайною водичкою. Залишки індикатору – це найбільше скупчення зубного наліту. І де самі темні відтінки – це найтвердіший зубний наліт, який вже там довгий час. Спочатку ми беремо апарат ультразвуку, зубний скелер і знімаємо твердий зубний наліт. Далі, знявши тверді зубні відкладення, ми знімаємо більш м'якші зубні відкладення. Знімаємо вже повітряно-абразивними апаратами. На даний момент я використовую для чистки порошок на основі кальцію. Соду ми не використовуємо. На даний момент вже дуже гарно видно, як зубчик вичищається, який очищений зубчик. А який ще ні. Ми майже завершили нашу професійну гігієну. На даному етапі вже достатньо гарно видно, як наші зубки стали набагато чистішими, світлішими. На декілька відтінків вони висвітили це 100%. Вікторія, у вас тепер вже дуже гарні білі зуби, вам навіть і не потрібно відбілювання. Зараз ми переходимо до третього етапу. Це вже полірування наших зубків, полірування емалю. Тому що ми повністю зняли весь наліт. Ми зняли навіть корисний наліт, це називається пелікула. Для відновлення пелікули має пройти 24 години, і тоді на зубчик захищений. Для того, щоб наша пацієнтка змогла вийти зараз після нас і спокійно продовжувати насолоджуватись життям, смачною їжею і напоями, ми маємо закрити всі мікротріщинки, мікропори на емалі після того, як ми зробили чисточку. Для цього можна використовувати різні пасти, різні ополіскувачі, різні гелі. Я використовую на даний момент пінку для зубків. Пінка, вона насичує зубчики корисними мікроелементами і мінералами. Тепер ми можемо її змивати. Далі ми пацієнту віддаємо ополіскувач для зубчиків, для того, щоб пацієнт відчував приємний аромат м'яти і був щасливим після професійної гігієни. Вікторія, можу вам показати ваші зубчики? Тримайте зеркальце. Пацієнтка Вікторія Дадзіс дбає про свою посмішку, тому намагається регулярно відвідувати стоматолога. Каже, візит до лікаря в радість, тим паче, коли записана на професійну чистку зубів, а не на пломбування. Обов'язково раз на рік, буває частіше, дивлюсь
вже по стану зубів. І сьогодні було дуже приємно і класна свіжість залишається після процедури. І якісь оці нові порошочки зі смаками теж дуже сподобались. Після чистки мої зуби мають здоровіший вигляд і це можливість не так часто звертатись до стоматолога з проблемами. Загалом професійна гігієна ротової порожнини запобігає розвитку карісу, парадонтиту, гінгвіту та інших захворювань. Але, як нагадує лікар-стоматолог Яна Бомко, 90% здоров'я наших зубів полягає у домашньому догляді. Чомусь на даний момент у нас люди небагато уваги звертають на те, як правильно чистити зуби і як саме вичистити ті зуби. Тобто вони зранку всі поспішають на роботу, всі поспішають по своїх справах. І зазвичай чищення зубів займає 30 секунд, хвилинку. З пацієнтами, скільки я спілкуюся, що вдома, наприклад, я в себе помічаю домашніх. Ось, так що 2-3 хвилини точно ніхто так нормально не вичищає зуби. І отак от все, от як на стоматолог, всякими йоршиками, зубними щіточками, брашиками, флосами, іригаторами. Тобто ніхто так до цього відповідально не відноситься. І в тому і є проблема, то що ми вже потім лікуємо наслідки того, що людина не вичищає і не дочищає нормально зуби. Тож, професійна чистка – це допоміжний засіб, який видаляє ті забруднення, які людина самостійно позбутися зубною щіткою не в силі. Та іноді українці в пошуках заощадження можуть вдатися до домашньої альтернативи професійного чищення, використовуючи домашні засоби, зокрема соду. Коли починаємо чухати ті зуби пацієнти вдома в домашніх умовах, от потім починаються проблеми з чутливістю зубів. Ось, де чутливі зубів, де є мікротріщина, там попадає бактерія і розвиває карієс. Якби в принципі потім потрібно лікувати. Чому, наприклад, содою ми категорично не чистимо? Тому що сода, якщо розгледіти соду, кристал соди під мікроскопом, вона отака, як йожик, колюча. Ось, і коли вона вдаряється об нашу емаль, вона робить мікротріщини ще більше, і вона просто таким чином ще шкодить нашій емалі. Тобто людина це все не бачить, це не видимо нашим очам, але по відчутності, по чутливості це все відчувається. Ось, коли це кальцій, це шарик круглий під мікроскопом, він вдаряється об емальку і скочується. Таким чином він не шкодить емалі, він не робить якісь травмування емалі. Ось, це все на такому ось прям мікроскопічному рівні дуже важливо. Теж стосується зубних порошків та спеціальних смужок, що відбілюють, які зазвичай містять у своєму складі перекис, що травматично впливає на ясна та емаль. Домашня гігієна має бути підібрана лікарем, тому що в залежності від стану ваших зубків і стану вашої ротової порожнини, ваших зубних відкладень, ось лікар вам підбирає гігієну, підбирає вам щіточку, підбирає вам пасту. Дуже важливі ополіскувачі. Тобто сам пацієнт може, скажімо так, піти в магазин, купити саме все дороге, але воно толку ніякого не дасть. Чи то щітка за 200 гривень, чи то щітка сама модна за 16 тисяч, воно, якщо ми неправильно нею користуємося, воно абсолютно ніякого не дасть результату і тільки може нанести ще більшу шкоду. Лікар стверджує, що догляд за зубами повинен бути багатоступеневим, як догляд за шкірою або волоссям. Тому пам'ятайте, аби отримати посмішку мрії, варто навідуватись до професіонала двічі на рік та правильно користуватися зубною щіткою. І тоді ваша посмішка буде здоровою та білосніжною.